Минулий навчальний рік педагоги початкової школи вчилися вчити. За новими стандартами, кажуть, змінилися підходи до навчально-виховного процесу, програми і підручники. В цілому зміни називають позитивними. Раніше в першому класі ми тільки вивчали додавання в межах 10, ось і знайомилися з геометричними фігурами, там з основними поняттями, то цього року ми вже опанували з дітьми додавання і віднімання в межах 100, що дало нам змогу вивчити, от починати в другому класі вже вивчення таблиці множення. Тобто йти з випередженням. Яких кардинальних змін чекати у році прийдешньому методистам райвідділів освіти і науки, розповіли столичні колеги на спільній нараді у Хмельницькому. З наступного навчального року новим буде те, новим, ще такого не було в Україні, що дітки будуть оцінюватися без балів з таких предметів, як основи здоров'я, фізична культура, музичне мистецтво, образотворче мистецтво. Новий предмет буде сходинки до інформатики, а також інтегрований курс мистецтво. Крім того, з нового навчального року українські п'ятикласники вивчатимуть одразу дві іноземні мови. На Хмельниччині, за попередніми підрахунками, як другу іноземну мову найбільше обрали російську – 35% та німецьку – 45%. Чому такий великий відсоток німецької мови? Тому що базова на сьогоднішній день все-таки є іноземна – це англійська. Більшість шкіл, які обирають другою іноземною мовою російську, це школи сільської місцевості. І сьогодні батьки думають не перевантажувати дитину вивченням двох іноземних мов важких для сприйняття, будемо так говорити. Російська мова все-таки є спорідненою, слов'янською, більш простіша до розуміння. В Україні нові стандарти освіти вводять поетапно. Завершиться цей процес у 2017-2018 роках. Саме тоді, за новими планами, навчатимуться дев'ятикласники.